Скоріш за все, з 2022 року майже всі ФОПи будуть зобов'язані поставити РРО – касовий апарат. В цьому ролику ми обговоримо, що робити ФОПам та до чого готуватися, обговоримо юридичних осіб, а також поговоримо про самозайнятих осіб. Якщо вас це питання цікавить, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Станом на зараз у податковому кодексі встановлена норма, що підприємці, які отримують будь-які види платежів до обороту 1 мільйон 320 тисяч гривень протягом календарного року, що еквівалентно 220 мінімальним заробітним платам, можуть не встановлювати касовий апарат. Ця норма діє до 31 грудня 2021 року. І якщо її не продовжать, це означає, що всі підприємці, які отримують розрахункові операції, будуть змушені з 2022 року поставити касовий апарат. Ті підприємці, які не отримують розрахункових операцій, і з 2022 року все рівно зможуть не ставити касовий апарат. У своєму іншому ролику, який я залишу за посиланням в описі до цього відео, я розповідав, що таке розрахункова операція, що таке нерозрахункова операція. Скоріше за все, ця інформація вам знадобиться, тому обов'язково перегляньте. У Верховній Раді був і альтернативний законопроект, який дозволив би взагалі скасувати питання РРО. Він полягав в тому, що ті підприємці, які отримують кошти за продані товари до 5000 гривень, можуть не ставити касовий апарат. Ті підприємці, які отримують за товари кошти понад 5000 гривень, будуть змушені ці продажі продавати виключно через банківський термінал. Тобто не РРО, а банківський термінал. Проте цей законопроект не був переданий навіть на голосування Верховною Радою, він застряг у комітеті. Комітет, який його розглядає, це є комітет із податкової та фінансової політики, який очолює Данило Гетьманцев. Данило Гетьманцев насправді неодноразово висловлював свою позицію стосовно фіскалізації. Його знають дуже добре всі підприємці, і позиція Гетьманцева досить однозначна, що його комітет не пропустить жодний законопроект, який буде полягати у скасуванні касового апарату. І, на жаль, станом на зараз реалії виглядають такими, що, скоріш за все, всі підприємці, які отримують розрахункові операції, з нового року будуть змушені поставити касовий апарат. Оскільки без одобрення профільного комітету, який очолює Гетьманцев, Верховна Рада не зможе прийняти жодного закону, який стосується того профільного комітету, а Гетьманцев, скоріш за все, навряд чи буде пропускати такі законопроекти. Звичайно, поки не закінчився 2021 рік, ми не можемо 100% сказати, що не з'явиться новий альтернативний законопроект, який влаштує всі сторони і касовий апарат все ж таки відмінять. Це потрібно слідкувати вплоть до грудня місяця, поки не закінчиться рік. Якщо нічого такого не буде прийнято, це автоматично означатиме фіскалізацію із 2022 року. Насправді, якщо фіскалізація дійсно розпочнеться, то підприємцям потрібно розуміти, що буде потрібен додатковий час, а також додаткові навички для того, щоб обслуговувати свій касовий апарат. Звичайно, що один на один підприємців із цією проблемою я не залишу, тому станом на зараз я вже почав готувати свій максимально широкий курс, в якому навчу користуватися касовим апаратом від А до Я. Ми розглянемо максимальну кількість питань на цьому курсі, які тільки можна. Детальну інформацію про мій курс ви почуєте в наступних новинах та в наступних відео, тому слідкуйте за оновленням. Але знову ж таки, давайте не забігати наперед, оскільки касовий апарат, незважаючи на можливу фіскалізацію, буде потрібен не всім. Ті підприємці, які отримують нерозрахункові операції, не будуть змушені встановлювати касовий апарат. Типовою нерозрахунковою операцією є оплата клієнтом на розрахунковий рахунок підприємця. Це є нерозрахункова операція, на це касовий чек не потрібно. Звичайно, що для звичайного продуктового магазину така альтернатива не може бути реальною альтернативою, але, наприклад, для якихось гуртівень, складів чи робіт під замовлення це може бути альтернативою. Крім того, ті підприємці, які надають дистанційні послуги без фізичного контакту з клієнтами, тобто вони не контактують з клієнтами і товаром теж не контактують, оскільки послуга надається дистанційно. За умови, що вони отримують дистанційно оплати, теж зможуть не ставити касові
вашій апарат. Причому дистанційно дозволяється оплати отримувати як через термінали, так через LeakPay чи будь-які інші еквайринги. Умовно, якщо ви продаєте в інтернеті курси, якісь марафони або рекламу і не контактуєте з клієнтами, ви зможете продовжити працювати без касового апарату. Це є виняток пункту 14 статті 9 закону про касовий апарат. Також передбачено винятки для сільських та селищних магазинів. Їм теж можна буде працювати без касового апарату при певних умовах. Юридичні особи, які використовували розрахункові, юридичні особи, які могли використовувати прибуткові та видаткові касові ордери, так і далі, як альтернатива РРО, зможуть їх використовувати, і РРО їм буде не обов'язковою. Якщо ми говоримо про самозайнятих осіб, тобто адвокати, нотаріуси, експерти, їм касовий апарат теж не обов'язковий. Вони можуть працювати по прибуткових та видаткових касових ордерах. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним, і ви тримаєте руку на пульсі стосовно можливої майбутньої фіскалізації у 2022 році, який от-от вже має настати. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.